8 година, час новин на Суспільному Волинь. У студії Петро Юровчик, вітаю. У Ковелі та Ковельському районі 3 дні тривають антитерористичні навчання працівників Служби безпеки України. Як розповіла речниця Волинського управління Іванна Поліщук, навчання планові. Відбувається під егідою координаційної групи антитерористичного центру та обласного управління СБУ. У зв'язку з цим на період проведення навчань на окремих територіях регіону був впроваджений особливий режим. Зокрема, відбувалося обмеження або заборона руху автотранспорту і пішоходів, перевірка документів, що посвідчать особу, огляд автомобілів. А рівень терористичної загрози на території Ковеля, Ковельського району був змінений на червоний. У масштабних тренуваннях, умови яких максимально наближені до реальних, беруть участь підрозділи СБУ, Національної поліції, Збройних сил України, Національної гвардії, Держслужби з надзвичайних ситуацій, Держприкордонслужби, а також представники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. По завершенню цих навчань буде проведена підсумкова нарада, де буде здійснений аналіз проведеного тренування. Сьогодні, 16 серпня, антитерористичні навчання будуть завершені. На місяць затрималися ремонтні роботи тепломереж у Луцьку через нестачу робітників, розповів прес-секретар ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков. Через це у житлових будинках кількох районів міста другий місяць відсутнє постачання гарячої води. Кореспонденти Суспільного побували на кількох об'єктах, де ведеться ремонт. Яка ситуація нині і чи знайшло підприємство робітників – далі у відео. Через несправність мережі другий місяць у 9 багатоповерхівках на вулиці Кравчука і проспекті Соборності у Луцьку немає гарячої води, каже мешканка одного з будинків Алла Єрофеєва. Знавали через гарячу лінію, що якийсь плановий ремонт знов відбувається, який не доробили того сезону. Тому гаряча вода відсутня і от ми всі чекаємо. На цих кадрах аварійна ділянка трубопроводу на вулиці Кравчука. Зі слів прес-секретаря ДКП «Луцьктепло» Антона Безносикова, її ремонтують з початку тижня. Тут здійснюються аварійні роботи з заміни 15 метрів мережі для того, щоб ми могли надавати послугу якісну з гарячого водопостачання. Це мережі, що постачають гарячу воду у Луцький центр первинної медичної допомоги номер 2. Цей заклад без гарячої води. Нині відбувається заміна 100 метрів трубопроводу. На цих кадрах мережа, що постачає опалення на проспекті Відродження. Траншею майже у 30 метрів розрили на початку літа, труби замінили. Нині яма не огороджена. Антоніна Горбатюк живе на вулиці Декабристів, 47, що поруч із розритою траншеєю. Я була вчора в міській раді, написала заяву, що прийшов представник. Ну, треба устраняти, скоро ж зима. І скільки буде та траншея стояти, розкрою? В липні міняли теплотрасові труби і до того часу стоїть. На цій ділянці запланована заміна труб протяжністю 60 метрів цією вулицею до готелю «Лучиська». Є проблеми по кількох об'єктах, на яких зараз бригади працюють. І коли там закінчиться, звільниться бригада, буде вона перекинута сюди. Ми будемо розкопувати далі ту частину мережі і звідти ґрунт завозити сюди, засипати. І далі вже здійснювати заміну мережі. Зі слів Антона Безносикова, до початку опалювального сезону ще майже 2 місяці. Роботи нині ведуться згідно з графіком капітальних ремонтів мереж. Нині близько 10-ї години забігти до Луцька планують учасники команди «Trekking Team». Бігуни стартували напередодні зранку з центру Ковеля від пам'ятника борцям за волю України. Мета ультрамарафону – показати можливості людського організму, популяризувати біг та державну символіку України, розповів один з організаторів Ігор Мишко. Спортсмени запланували пробігти 500 кілометрів за 10 днів. Так вирішили відзначити День незалежності України учасники команди «Trekking Team». З дня народження команди 15 серпня до 24-го є 10 днів. 10 днів по 50 кілометрів. 50 кілометрів – це вже більше, ніж 42 марафон. Це вже рахується ультрамарафон. І виникла ідея зробити 10 ультрамарафонів підряд.
Фінішують спортсмени 24 серпня під Києвом на території Музею народної архітектури та побуту в Пирогово. Де нині зупинятимуться, розкажуть мої колеги у наступних випусках новин.